Студія Андрій Паньків, вітаю вас. На Прикарпатті відновили проїзд до 5 сіл, які не мали дорожнього сполучення. Нагадаю, в неділю 26 серпня в Верховинському районі поблизу присілку Грузи села Красник сунувся ґрунт та каміння протяжністю близько 30 метрів на автомобільну дорогу місцевого значення Ільці-Буркут. Тому на час випадку не було дорожнього сполучення із селами Бистрець, Дземброня, Топільча, Зелене, Явірник. Вчора надвечір працівники дорожньо-експлуатаційної служби розчистили зсув ґрунту та відновили дорожній рух. Роботи продовжуються, бо час від часу спостерігаються сувні процеси. Туди виїхала наша знімальна група. Детальніше про ситуацію на Верховинщині сьогодні дивіться у наступних випусках. До відключення аналогового телебачення залишилося 3 дні. Далі українські телеканали продовжать роботу в цифровому режимі. Зараз також працюють у Києві та Кіровоградській області. Про це вчора розповів на прес-конференції голова Національної ради Юрій Артеменко. Детальніше дивіться далі. Місяць тому на цифрове телебачення вже перейшли Київ та Кіровоградська область. За словами голови Національної ради Юрія Артеменка, процес відключення аналогу в цих регіонах проходив планомірно та досить спокійно. Досвід Кіровоградської області засвідчив, що кількість звернень громадян на гарячу лінію була невелика, незначна. Так, наприклад, станом на 27 серпня в кол-центрі Кіровоградщини було зафіксовано понад 50 дзвінків, але більшість з них – це питання про тюнери. Придбання, налаштування, безкоштовне забезпечення для тих, хто їх не може придбати. В Івано-Франківську, як і в решті областях України, перехід на цифрове телебачення відбудеться з 1 вересня. Представник Національної ради в Івано-Франківській області Ігор Маслов каже, що проблеми із відключенням аналогу можуть виникнути лише в деяких районах Прикарпаття. Найпроблемніші зони в нашій області – це Верховинський район, це Косівський район, це частина Городенківського району і Рогатинський район. Це фактично райони, де нема повноцінного аналогу телебачення, відповідно, там нема цифри. Тому що цифра – це не чудо, воно не може бути там, де нема взагалі аналогу телебачення. В цих районах ми маємо проблеми і в цих районах фактично будуть з часом доставлятись передавачі для того, щоб покрити і ті райони цифровим телебаченням. Національній раді кажуть, що аналогове телебачення і надалі працюватиме лише на територіях, які наближені до зони бойових дій. Кріна Борисевич, Андрій Шостикевич, ЮА «Карпати». Триває реєстрація на Франківський півмарафон 2018, що пройде 23 вересня у місті. Зареєструватися на спортивну подію можна на офіційному сайті. За словами організаторів, маршрут цьогорічного півмарафону пролягатиме вулицями центральної частини міста, парком імені Тараса Шевченка та районом відреставрованого міського озера. Охочі стати учасниками спортивної події можуть обрати для себе одну з дистанцій – 21, 10 або 5 кілометрів, взяти участь у корпоративному забігу або долучитись до традиційного благодійного забігу на 2 кілометри. Ну що ж, у мене все. В студії був Андрій Паньків. Надалі дивіться програму «Карпатський ранок». Наступний випуск новин вийде о 13:30. Залишайтеся з нами.